Будинок з індивідуальним опаленням – це зручно і комфортно, адже початок опалювального сезону залежить лише від господаря. За вікном похолодало, запускаєш котел і в домі тепло та затишно. Чернігівка пані Наталя живе в невеликому будинку – близько 60 квадратних метрів. На рік використовує понад 2 тисячі кубометрів природного газу. Цьогорічна зима була досить холодною, і в зимові місяці приходила сума під 3 тисячі за місяць. І тому шукали з чоловіком, як мінімізувати ці затрати на оплату газу. Газ до оселі Наталії Ясної постачає ТОВ «Чернігівгазбуд». У травні поточного року на виконання постанови НКРКП та уряду компанія запровадила фіксований річний тариф. Окрім того, постачальник запропонував своїм споживачам альтернативу базовому тарифу. Як правило, найбільше накопичення боргів у споживачів виникає в осінньо-зимовий період, коли споживачі споживають найбільше газу, і в платіжках у них визначається найбільша сума к оплаті. Тому для клієнтів, які використовують газ комплексно, ми рекомендуємо звернути увагу на тариф «Твій газ – рівномірний платіж». Механізм дії тарифу дуже простий. Річний обсяг споживання множиться на зафіксовану вартість газу 7 гривень 99 копійок і ділиться на кількість місяців до завершення дії тарифу, а саме до 30 квітня 2022 року. Споживач отримуватиме платіжку з однаковою сумою до сплати як у літні місяці, коли споживання газу не дуже значне, так і взимку, коли споживання газу зростає в рази. Наприклад, за пару місяців зимових було під 5 тисяч гривень. Якщо тариф рівномірний, на кожен місяць в нас виходить рівномірна оплата за рік 1300. І це, ну, я вважаю, досить зручно. І це дозволяє більш планувати сімейний бюджет більш економно. Більше для клієнта нічого не міняється. Сплачувати за паливо потрібно до 25 числа і обов'язково передавати показання приладів обліку з 1 по 5 число кожного місяця. Наші менеджери для кожного клієнта окремо розрахують як річний обсяг газу, так і суму місячного платежу. Наприкінці дії тарифу буде проведено звірку зі споживачем. Якщо споживач використав менше, ніж було плановий розрахунок, залишок коштів він може бути повернутий платнику. Якщо фактичний обсяг спожитого газу буде більшим, споживач повинен бути сплатити різницю за ціною комерційної пропозиції, до якої він приєднався. Змінити тариф дуже просто, каже пані Наталя. Потрібно лише підписати заяву приєднання, вибравши відповідну комерційну пропозицію. Роздрукувати її можна із сайту постачальника. Також передбачена можливість подати заявку на зміну тарифу через офіційний сайт постачальника, після чого вам зателефонує менеджер і запросить на підписання документів. Крім того, для зміни тарифу можна звернутися до клієнтського простору 104.ua. Для оформлення паперів власнику житла потрібні лише паспорт та ідентифікаційний код. Протягом 3 днів після підписання заяви постачальник направить клієнту листа з підтвердженням переходу на інший тариф. Зауважте, термін переходу на тариф «Твій газ – рівномірний платіж» обмежений до 31 серпня 2021 року.